маленька квітка пасла корови з хлопцем, то, втікаючи від бурі, заховалась у приміщенні старої закинутої школи, що загубилась у хащах Будяни. Там, здригаючись від страшного грому та блискавиць, та ховаючись від вітру, вона забилась у куток та й заснула. Прокинулась вона від голосів та світла багаття, що горіло синім полум'ям. Вона зраділа, бо подумала, що це її знайшли її друзі. Але коли придивилася, то побачила, що то нечисть, яка зібралася довкола чеклунського вогню. Сидить та противно гиготить під акомпанемент грому. Селить своїх. Так, це дуже добре придумав наш ватаг. Це ж які тут місця сили. Скільки дітей тут отримали знання та дорогу в життя. А тепер тут наші малі підростають. Шило від школи щодня нажирають. Літрами, тоннами вони тут фігачать. Люди осліпли, вони це не бачать. Що такого особливого? Бо колись ті будівлі були зведені людською волею, силою. Люд минуле майбутнє різниці не бачить, про доленьку лиш нелегку свою плачуть. А тим, хто буде нам ставити палки в колеса, типу від нас. А вони не шукають. Так що будемо ми волдорювати тут завжди. Забиваються ще далі у куток, розуміючи, що нечисть говорить про стару школу, якій вчилася її бабуся. Та розповідала багато цікавих і веселих історій про це. У сусідньому селі теж колись була така школа, та давно пустка її зруйнувала. А тепер виявляється, що не просто пустка. Дівчина міцно замружила очі та затулила долонями вуха, щоб не сказати про все своїм друзям. Оце придумали байку. Чорти в старій школі живуть, ха-ха-ха. Та їх закрили, бо нема кого вже тут вчить. Всі до міст виїхали. Та й нових шкіл відтоді набудували. А навіщо було нові будувати? Якщо старі стоять великі і світлі, то вже щось справді нечисть постаралась. Мені бабуся розповідала, як добре їм було вчитись у старій школі. Весь світ довкола було видно, з величезних вікон. Самі стіни ніби дихали любов'ю і теплом, а за обрієм виглядало велике майбутнє. Слухай, ти так розказуєш, що я й сам захотів в школі повчитись і на майбутнє подивитись. Так, треба прогнати смердючу нечисть із нашої школи. Немає чого таке місце їм віддавати. Як ти збираєшся впоратись з нечистю? По папусам. Я читати не люблю, от комікси дивитись – це да. А я тобі вголос буду читати, я люблю книжки. А комікси ми самі зможемо намалювати. Це ж... Всі гуртом розчищають школу для світла сонячних проб. У чагарях Бузини, неподалік старої школи, злісно шиплять чорти, безсило махаючи руками та корчучи страшні пики. Але їх ніхто не бачить, бо всі захоплено зайняті справи. Діти самі сморять. А що, мені подобається тут читати. Я сама хочу все знати і сама вирішувати, яке я побачу в майбутнє. А я комікс намалював. Нечисть відступає назавжди, називається.